Щоб мінімізувати шкідливий вплив тютюнопаління на здоров'я населення, Верховна Рада України ухвалила Закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Так, згідно із законом 1978, забороняється куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних із вживанням трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, кальянів у приміщеннях та на території навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд у приміщеннях закладів харчування, культурного призначення, готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, гуртожитках, приміщеннях підприємств, установ та організацій усіх форм власності, органів державної влади та місцевого самоврядування. Також заборона поширюється на приміщення аеропортів, дитячі майданчики, вокзали та станції, зупинки громадського транспорту, місця загального користування у житлових будинках, підземні переходи, ліфти, таксофони, у транспорті загального користування та таксі. З понеділка цього ж вступає в силу антитютюновий закон, де курильщики мають дотримуватися законодавства і не курити в громадських місцях. Норми закону спрямовані на зменшення привабливості тютюнових виробів, захист від впливу вторинного тютюнового диму, викидів від електронних сигарет та аерозолю тютюнових виробів для нагрівання в публічних приміщеннях тощо. Про недотримання нових норм закону та адміністративну відповідальність розповіла адвокат Мирослава Бедренець. Там є адміністративне правопорушення, в більшості це є фінансові санкції, тобто штрафи. Якщо громадянин курить в громадських місцях сигарети, айкос чи електронна сигарета, іде штраф в сумі від 51 гривні до 170 гривень. Якщо це буде адмінправопорушення повторне, тобто протягом року, значить там штраф з 170 гривень до 340 гривень. За недотримання цього закону порушникові загрожує штраф. Звертаю увагу стосовно закладів ресторанного типу або кафе. Там трохи більші штрафи. Якщо курити електронні сигарети в таких закладах або кальян, значить там штрафи починаються з 3000 гривень. Якщо це буде повторний, значить штраф 15 тисяч гривень. Суттєво. Згідно з опитуванням Київського міжнародного інституту соціології від травня 2022 року, підтримали закон 85,6% громадян, а заборону використання електронних сигарет у громадських місцях – 80,1%. Та чи готові місцеві підприємці до нових норм закону, поділився власник одного з закладів Мукачева. Безпечного куріння не існує, але наш кальян-бар обладнаний спеціальним професійним обладнанням, тобто вентиляціями, витяжками. І наш кальян-бар спеціалізується як місце для паління. І в нас розміщена наочна інформація, яка складається відповідно графічного знаку, тобто місце для куріння, і куріння шкодить вашому здоров'ю. І це всі наші гості бачать при вході в заклад. Проте підприємець зауважує, що ця проблема є актуальною для сучасного суспільства. Мовляв, це поширена звичка серед різних груп населення, в тому числі серед жінок, підлітків і навіть дітей. На мою думку, з чого це все пішло, тому що дуже багато відвідувачів ресторанів приходять в ресторан і сусідній столик курить кальян, і їм це не подобається. І багато хто приходить з маленькими дітьми. Їм це теж саме не подобається. Якщо вам відомо про порушення норм законодавства, ви можете звернутись до органів місцевого самоврядування або до поліції. Однак, що робити людям, яким не подобається тютюновий дим та курці, ніяк не реагують на зауваження, поділився рекомендаціями адвокат. Якщо громадянина, який не курить, а його обкурюють, я би рекомендувала звертатися до Держпоживслужби з скаргою, з листами, повідомляти, що є такі випадки. Турбота про власне здоров'я та близьких – це обов'язок кожного. Паління сигарет та електронних пристроїв небезпечно не лише для курців, але й для оточуючих. Правильний вибір кожного свідчить про підтримку в суспільстві політики вільного від тютюнового диму простору. Адже не всім відвідувачам громадських місць приємно відчувати запах цигарок.